вже приймають пацієнтів. Після річної тяганини з передачею будівлі на баланс сільради амбулаторія в Адамівці дочекалась свого відкриття. Високий ясичок, красиво. Хорошо. Будували амбулаторію ще при колишньому очільнику обласної ради Святославу Олійнику і закінчили роботи у грудні 19-го. А от відкрили її лише під кінець 20-го року. Весь цей час людей приймали у маленькій коморі сільради. Тепер в комфортних умовах та із сучасним обладнанням. Оснащена навіть краще, ніж у деяких обласних лікарнях для сімейної медицини. Ну, у нас є все, і телемедицина є, і кардіографи, і аналізатори. Лікарня в селищі Петропавлівка взагалі без ремонту вже 55 років. Тут обладнання скоріше схоже на музейні експонати. Офтальмоскоп – це для осмотру глазного дна. Попередники з керівництва області у цій будівлі ніяких ремонтів не робили. Медики самотужки підклеюють стіни скотчем. Хоча представники Святослава Олійника декілька років тому приїздили і обіцяли відремонтувати лікарню. База тут капітальніша була. З області приїжджали і казали, що будуть ремонтувати, і будуть, щоб не дати далі сунутися в цьому. Ну, по сьогоднішній день це залишається. Я навіть не знаю, чи можна цей маховик цей встановити. Ремонту не сталося до сьогодні. Станом на березень 21-го року в Петропавлівській лікарні ніякого ремонту ніхто не проводив. І я б не бачив, щоб хтось його збирався проводити. Нове керівництво облради тепер розбирає наслідки діяльності попередників. На четвертій сесії обласної ради голова облради Микола Лукашук розповів про добудову амбулаторії в сільській місцевості. У нас буде відремонтовано 52 об'єкти, майже на 481 мільйон. І окрім цього, ще й побудовано 16 нових амбулаторій в сільській місцевості. Таким було управління областю від Святослава Олійника та його колег, де більше недоробок, аніж результату. Ольга Величко, Юрій Краснощок та Дмитро Петрук. Дніпро-Ньюс.